Уже не мало такого бути, і от знову через війну, яку розв'язала Росія проти нас, мільйони українських дітей відчули на собі всі жахіття руского міра. Втрата батьків, рідних, обстріли, кров і сльози, бомбардування і темні бомбосховища. Мільйони переселених, вивезених у фільтраційні табори Росії, сотні вбитих та поранених. Дітей, які, можливо, вже ніколи не побачать рідних міст. Те, що чинить з українськими дітьми Росія, це справжній геноцид. І сьогодні, в День захисту дитини, та й кожен день ми маємо звертатися до світових лідерів, аби нам швидше знищити російського агресора і захистити наше майбутнє. Діти війни – цей вислів часів Другої світової, на жаль, знову із нами. А можливо, згодом буде і юридичний статус, адже так чи інакше страждають від війни всі 7 мільйонів українських дітлахів. Чого варта історія 15-річної Лізи Чернишенко з Попасної, яка з простреленими ногами вивозила поранених? Я міни єлі проїхала, там труп був жінки. А 18-літній В'ячеслав Ялов став єдиним опікуном для двох своїх братиків і двох сестричок. У нього на очах від російського снаряду загинула мама. Я довго біля неї сидів. Я просто не мог повірити, що так все. Чи випадок із 4-річною Алісою, яку російські окупанти варварськи розділили з мамою? Тобі тут подобається? Хочу домой тобі. Для всіх дітей повітряні тривоги, евакуація, бомбосховища чи навіть просто втрачене спокійне дитинство – це вже травма. Якщо після війни ми будемо продовжувати встановлення статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій і збройного конфлікту, то в тій чи іншій мірі ми муситимемо, враховуючи цю війну, визнати, кожна дитина України від цієї війни постраждала. Загалом із 24 лютого від повномасштабної російської агресії загинули 243 українські дитини, 446 поранені. І найприкріше, що це не кінець. Тому що ми не знаємо, що відбувається на тимчасово окупованих територіях, і розуміємо, що щойно ми туди зайдемо, ці цифри будуть, на жаль, збільшені. За кожною циферкою, яка змінюється практично щодня, стоїть загублене, закінчене, обірване життя дитини і її родини. Українських дітей рашисти силоміць депортують. За різними даними, приблизно 230 тисяч дітей були примусово вивезені до Росії та до раніше окупованої Донеччини чи Луганщини. Це справжній геноцид, із яким не має миритися світ. Найбільше, мені здається, проблема буде стосовно тих дітей, які про яких не знають органи опіки піклування, бо вони не мали спеціального статусу, але під час, наприклад, блокади, обстрілів їх батьків вбило. Да, бо вони загубилися. Сиротами від загибелі батьків стали 54 дитини. І це лише ті випадки, коли смерть батьків відома і підтверджена. Загалом без батьківського піклування залишилися майже 2000 маленьких українців. Є серед цієї цифри й ті, кому надали тимчасовий статус. І якщо батьки виявляться живими чи повернуться з окупації, його заберуть. Такі випадки можуть бути, тоді цей статус дитини буде зняти. Це на період війни тимчасовий статус, який дозволить державі повністю забезпечити весь комплект опіки над цими дітьми. Сьогодні спрощена процедура опіки для рідних. Також був створений чат-бот «Дитина не сама», де всі небайдужі можуть відгукнутися і надати прихисток дітям, взяти їх у свої родини. І понад 20 тисяч українців зголосилися допомогти. Залишити заявку на усиновлення тепер можна і через Дію. На сьогодні кількість дітей, які можуть бути усиновлені, вона перевищує 17 тисяч дітей. А кількість кандидатів усиновлювачів, вона відрізняється, вона в рази менше. Відтепер, всього за 5 хвилин, кожен зможе залишити заявку на отримання консультації щодо процедури усиновлення. Очевидний і трагічний той факт, що світ дорослих людей провалив захист українських дітей. Оксана Михайлова, Факт ICTV, єдині новини.